Бачите, той народ затримкує там. Ми починаємо, а туди аж передається. Далеко-далеко, по всіх вуличках, по всіх майданах, де є український народ. Шановні друзі, прошу до слова чергового голову ініціативної групи 1 грудня, одного з засновників оновленої Києво-Могилянської академії В'ячеслава Приховецького. Високосвітлий Майдане, осердя української гідності. Сьогодні, у ці тривожні дні, наші серця б'ються в унісон з серцями чесних українців не тільки по всій Україні, а й в усьому світі. Вони б'ються в унісон, тому що знаємо, що ми йдемо перемагати за майбутнє наших дітей, наших онуків. Ми маємо перемогти у пам'ять тих мільйонів, багатьох мільйонів українців, які полягли за нашу перемогу. У ці тривожні часи, коли українські дзвони найдревніших наших храмів кличуть нас на бато, у ці тривожні часи ми знаємо, що ми переможемо. Тому що ми вийшли за справу честі. І оті дзвони нагадують нам на генетичному рівні про подібне, що творилося, коли татаро-монгольська навала нищила наших предків. А сьогодні шайка казнокрадів і рекетерів вже думала, що вони нащадки отих прийшли, що вони нас уже вбили, що вони нашу гідність знищили, що вони знищили наше прагнення до волі. Але їх теж шкода. Ви знаєте, як вночі до них приходять беззубі привиди Чаушеско і інших типів. І їм тоді стає страшно. Їм стає страшно. І вони тоді вдягаються в облаштунки Беркута. І вночі, як мутанти-таргани, йдуть на наших дітей. Ідуть на нас. Вони не розуміють, що тарганів винищимо. І ми будемо у вільній європейській державі. Але сьогодні треба вже говорити не тільки про це.
треба говорити, а що буде завтра? Давня латинська приповідка говорить, владу беруть силою, а отримують мудрістю. Ми бачимо нашу силу, ми візьмемо цю владу, але будьмо мудрими, бо вже не раз, на жаль, ми втрачали нашу владу через те, що були не мудрими або недостатньо мудрими. Будьмо мудрими, і ми будемо вічно, як казав поет, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не подолає цей народ. Слава Україні! Дякуємо В'ячеславу Приховецькому відразу від ініціативної групи 1 грудня. Я, користуючись нагодою, передаю велике вітання від нашого патріарха Гузара. По стану здоров'я він сьогодні не з нами, але ви знаєте, що минулі вічі він благословляв всіх нас, бажає витримки і бажає нашої великої всенародної перемоги. Його повне звернення буде розіслано через засоби масової інформації. А зараз я прошу до слова Вікторію Сюмар. Добрий день, Майдан! Сьогоднішні збори називаються Днем Гідності. Що таке гідність? Гідність починається з того, аби не боятися. Майдан – це місце, де ми перестали боятися. До нас двічі намагалися застосувати силу. І ми двічі вистояли. Гідність продовжується тим, аби діяти спільно. І те, що сьогодні стільки людей тут, доводить, що ми можемо і будемо діяти спільно до перемоги. Гідність продовжується тим, аби не розчаровуватися. Сьогодні на Україну дивиться увесь світ. 8 років тому було дуже подібне. Тоді тут було багато помаранчевих кольорів. І в парламентах Європи, і в інших країнах цей колір став дуже модним. Але ми самі розчарувалися. І це те, на що ми не маємо права сьогодні. Сьогодні є жовто-сині кольори в парламентах Європи. І ці кольори сьогодні в усьому світі. Я переконана, що ми не розчаруємо світ і не розчаруємо самі себе. Для цього важливо змінити не тільки людей у владі, а ми вже почали їх змінювати. Ви бачили, що вже покази дають і Попов, голова КМДА Києва, і Сівкович, заступник Клюєва в РНБО, і Коряк, який безпосередньо керував міліцією. Всі ці люди вже не будуть віддавати злочинні накази. Вони понесуть покарання. Я переконана, що за ними підуть інші, які так само будуть нести покарання за свої злочини. І це ми зробили. Далі треба змінити не тільки людей, треба змінити систему. Сьогодні стоїть питання про те, аби в президента не було так багато повноважень, аби він міг віддавати такі накази і їх потім так прямо виконували. Сьогодні Україні потрібна нова конституція. Ви згодні? І тоді система буде змінена. І тоді ми доможемося головного. Влада – це не президент. Влада – це ми. Україна – це справді Європа, бо це європейська цінність. Слава Україні! Дякуємо, просимо до слова нашого громадського активіста Ігоря Луценка. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ми всі повстанці, так? Ми всі повстали мирним повстанням 30 листопада. Ми всі повстали проти того потворного, оскаженілого, ментовського, прокурорського, суддівського звіра, котрий побив дітей отам під стелею, так? Так! Ми маємо вирвати пазурі і ікла у цього звіра, так? Так!
Друзі, зрозумійте, все наше повстання лише починається. Оті прізвища, котрі назвав прокурор Пшонка вчора, це лише початок. Це лише ті люди, котрі передавали наказ. Але має наступити черга тих людей, котрі віддавали наказ і котрі виконує. Для цього ми тут, так? Так! Друзі, ми всі тут стоїмо за Україну. А що таке Україна? Україна – це коли не б'ють дітей. Це коли є справедливий суд. Це коли немає тиску на підприємців. Що таке Україна? Це коли немає царя з диктаторськими повноваженнями президента. Оце Україна! І ми тут саме за цю Україну. Ми тут не для того, щоб перетасувати колоду і замінити оцього козирного туза. Ми для того, щоб поміняти всі правила гри. Щоб таке, що сталося 30 листопада, і таке, що творилося 20 років, щоб ніколи більше не повторювалося. Міняємо не тільки прізвища, але й систему. Тоді це буде справжня революція! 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 На Україні! Просимо до слова співголову Конфедерації національних громад колишнього політв'язня Йосипа Зісельса. Доброго дня, шановна громада! У 2004 році на цьому ж самому Майдані я стояв і думав про те, виступаючи перед Майданом, яка в мене щаслива доля, що я, провівши 6 років у брежнівських таборах, дожив до тієї миті, залишився людиною разом з усіма своїми друзями-політв'язнями, на жаль, що не з усіма, ми дійшли до тої миті, коли побачили не просто формальну незалежність України, а ту мить, коли населення перетворюється у український народ, а громадяни в українську політичну націю. З тої сцени я звертався тоді до представників національних меншин України, до тих українських громадян, які не є етнічними українцями, хоч проживають в цій країні сторіччями, зберігаючи свою мову, культуру, релігії та звичаї. Я звертався з ним з закликом вийти на Майдан та зробити разом крок до майбутньої європейської України, до європейської української політичної нації. Я представник однієї з національних меншин, єврейської. Хотів тоді сказати всім присутнім на Майдані, всім українцям, від імені інших мільйонів представників національних меншин, що ми разом з вами, разом з українцями на шляху до майбутнього. Але я не міг цього сказати, бо це було б неправдою. Тоді далеко, 2004 року... Пане Йосипе, буквально на секундочку. Що там, скажіть, будь ласка? Якщо провокація, будь ласка, наша загін самооборони, будь ласка, підійдіть туди, де люди піднімають руку. Конкретніше покажіть, яке місце. Біля дерев'яних будиночка. Ось туди далі. Будь ласка, підійдіть туди і відразу з лікарем. Я думаю, це допоможе. Медична бригада, будь ласка, підійдіть туди біля будиночка крайнього. Бік стели. Зараз підійдуть, ми зрозуміли, почули, продовжуємо.